2019 року, подання статей. І позаду довгі місяці хвилювань і кропіткої роботи. Зараз на годиннику 9:32 і ми розпочинаємо роботу секції під назвою «Історія освіти, навчання та виховання», в межах якої дослідники будуть презентувати свої наукові здобутки. Розраховуємо на плідну співпрацю. Спочатку дозвольте мені зробити кілька організаційних уточнень. Як вже було заявлено, робочою мовою конференції, публікації та презентації є англійська, однак доповідати про свої наукові здобутки можна як англійською, так і російською і українською. Відповідно до програми конференції, кожен доповідач має 20 хвилин для доповіді і відповіді на запитання, які будуть доповідачеві поставлені. Під час доповідей мікрофон має бути увімкнений лише у модератора і доповідача. Після доповіді можна задавати запитання в чаті будь-якою із заявлених мов або безпосередньо доповідачу. У випадку виникнення технічних проблем співавтори можуть допомогти, продовживши доповідь чи ілюструючи презентацію. За потреби модератор також може увімкнути необхідну презентацію і почати демонстрацію слайдів. Наступний доповідач має бути онлайн за 30-40 хвилин до його заявленого часу, на той випадок, якщо хтось із попередніх доповідачів не вийде на зв'язок вчасно. І перепрошую заздалегідь у всіх присутніх, що під час звернення не називатиму наукових ступенів чи них звань, звертатимуся за ім'ям, за іменем і прізвищем, і за потреби, будь ласка, представтеся самостійно. Отже, розпочинаємо. З березня 2020 року світовій освітянській спільноті оперативно довелося шукати шляхи виходу зі ситуації, що сталася в освіті через оголошення пандемії. Такі реалії актуалізують проблему медіаосвіти. Коротку історію розвитку медіаосвіти в Китаї презентує нам Людмила Пryименко, яка разом з такими колегами, як Ганна Цвіткова та Олена Безкорса, представляє Донбаський державний педагогічний університет та Національний педагогічний університет імені Драгоманова. Прошу, Людмило, до доповіді. Good morning, dear colleagues. Nice to meet you here. We'd like to present the report with a presentation entitled Development of Media Education in Canada, a Brief History. Media culture is an integral part of modern informational educational environment. The modern world is full of different media, which greatly affect the lives of people. Speaking of the media, we mean the whole set of information and communication tools which each person uses in everyday life. The field of modern media functioning includes printed means, audio means, and screen means. Due to the fact that rather large experience has accumulated in the field of information and communication technologies, it allows to implement journalistic, promotional, advertising, and artistic function of the media. The main task of the development of personality is the exploitation of the language sphere, the language culture of the media, with the help of which it becomes possible to provide a competent interaction with society. Having signed the Bologna Declaration, Ukraine has joined the process of harmonizing the educational system of many European countries aimed at ensuring its high quality. The implementation of the Bologna process and new educational standards is a subject of lively discussion in the domestic scientific community. In particular, to realize such a large-scale integration project, the native higher education institution should modernize the educational process. In terms of the world and European educational community, the introduction of new media education is an important requirement for the training of specialists in higher educational institutions. Moreover, the methodological recommendations of the Canadian degree qualification framework are based on the need to develop new competences of different levels, new personal qualities whose absence is detrimental to the comfortable and productive existence of a person in the information environment. The development of a well-cultured person, his information competence and literacy became relevant to society. In this perspective, it's useful to trace the history of the evolution of media education in Canada. Knowledge of historical development can serve as an advisor in the development of modern concepts for the implementation of media education in educational institutions in Ukraine. Canada is the home country of the famous researchers who contributed to developing media theory. Marshall McLuhan was the first who developed in Canada as a special course of media culture in the 1950s. Robert Morgan, a cultural studies professor, made his way among the teachers and characterized problems that emerged while teaching media.
The subject of his scientific research was studying how to teach culture and media education theory. Educators Sherry Turkle and David Buckingham emphasized on the importance of studying the audience who are taught the media theory. They also highlighted the issue of the necessity of implementing media education in the process of teacher training, as teachers should deal with the ways students process media. The purpose of this article is to overview key media education movements and organizations within Canada, to identify the main stages of the development of media education in Canada, to present the evolution of media education programs, methodologies, and media education associations, to determine their perspective for developing positive Canadian experience of the implementing media education in teacher education in the conditions of globalizing and humanizing the educational space. In the article, we use a set of research methods, like general scientific methods, which allow to synthesize and systematize the views of Ukrainian and Canadian scientists on the research issue, as well as to justify the original theoretical and methodological points. Scientific historical methods that provided the study of the preconditions for the formation of media education, the elucidation of the stages and leading trends in the development of media education in the practice of the study period. Formalized methods for the disclosure of the features of the development of media education in Canada. Terminological analysis of scientific literature made it possible to define the basic concepts and categories according to the subject of the research. Theoretical generalization, methods of functional structural analysis were used to formulate the main points and conclusions of the study on the role of media education and the generalization of the experience of overcoming the problem of media education in Canada. As the criteria for the periodization of the historical development of media education in Canada, we chose social, economic, scientific, and technical, cultural, and educational development of society. In accordance with this, the three main periods of development of media education were identified and presented in the presentation. The first period covers the 1940s and the beginning of the 1970s. This is the period of the birth and establishment of media education in Canada. The second period is since 1972 to the beginning of the 1990s, the period of the development of media education and its integration into the system of secondary and higher education in Canada. And the third period in the year 2000s to the present, this is the modern period of media education development. The first period of the birth and development of media education in Canadian educational system is divided into three stages. The first stage of this period is the time when the media education movement in the North American continent was still in its infancy. Its borders cover the 1940s and the beginning of the 1950s. According to the respectable Canadian scholars such as Neil Anderson, Robert Duncan, and John Pagenta, the emergence of media education in Canada at this stage was caused by two main factors: intensive expansion of Canadian society by the American pop culture, and flexible and progressive education systems that created favorable conditions for the emergence of new educational paradigms. The birth of media education in Canada, as in most other countries of the world, took place on the basis of cinematographic material in the 1940s and 1950s. The first mentioning of the birth of the media education movement in Canada can be attributed to the 1950s, when the concept of screen education was formed by British activists who established Society for Education in Film and Television in 1950. In general, due to the fact that television began to develop intensively in 1940s and 1950s, there was a problem of regulation of interaction between students and the media. The second stage development of media education system is characterized by the emergence of basic concept of media education in Canada, which has now grown into an international educational movement that began in the second half of the 1950s. The media education theorist and teacher Marshall McLuhan proposed the concept of global village, which laid the ground for the dialogue of culture in the informational society of the era of globalization. Globalization and informational society are two complementary phenomena that determine the nature of the modern era. Besides, leading scholars recognize the existence of competition between school and the media, which was defined as a parallel school. However, at the time, no constructive decisions about the need to include the media education course in school or higher education institutions were not adopted. In 1959, Marshall McLuhan developed a curriculum for the 11th form of secondary schools for media education in Toronto,
which became the basis for the further development of media education programs and courses for both the secondary and higher education in Canada. The third stage is known as the stage of screen education. The rapid development of communication and informational technology in the second half of the 20th century led to the fact that the origin term film teaching as the study of cinema that reflected the narrower orientation of the course transformed it to the term screen education. In 1965, the Toronto Ministry of Education initiated a one-day conference on cinema education, which in those years became very popular among educators and civil activists. In 1968, the Ontario Minister of Education provided the similar one-day conferences, each of them numbered about 200 participants. The main achievement of these conferences at this stage was the creation of an information committee, which eventually became a harbinger of future media education association. In 1969, thanks to the enthusiasm of a great group and an information committee that disseminated the idea of the need to create an official media education structure, it was founded the Canadian Association for Screen Education. Already in June 1969, at the York University in Toronto, thanks to the efforts of this association, the first conference was held throughout the country. The result of the event was a course with the introduction of the aesthetic theory of media education. A significant support from the National Film Board for providing a resource base for screen education had also positively influenced the introduction of media education in the Canadian educational system. In the period of 1960s-1970s, about 40 representatives of the National Film Board functioned on the territory of Canada. The screen education course was available at a number of Canadian universities, for example, at Loyola College, McGill University, and Sir George Williams University. However, despite all the positive changes in implementing media education in the educational process, the second period began with the stage of media education regression. Analyzing the process of development of screen education in 1960s, we identified a number of problems that complicated the work of teachers on the introduction of screen education in the educational process of the educational institutions in Canada. The overload of curriculum that didn't allow for the inclusion of a course in the schedule, orientation of the majority of teachers and official representatives of the educational institution in the printed media, the lack of proper funding of media education programs for a centralized informational resource, and the lack of common standards for the development of media culture hampered the process of developing and implementing media education in Canadian educational system. Mostly in Ontario, media education projects were implemented in the 1970s. The course for implementing media literacy was called unnecessary luxury. But even in rather difficult socioeconomic conditions, at the regression stage, media education was carried out at the expense of individual educator enthusiasts who tried to integrate the media education course in a school curriculum based on the cinematic material, television, and press. However, in 1978, the second largest association, the Association for Media Literacy, was founded in the country in order to support media educators that created favorable conditions for further development of media education at the next stage. In 1989, the Media Literacy Resource Guide was published with the support of the Ontario Ministry of Education and the Media Literacy Association to help teachers use their media potential. The publication of the first textbook on media education in some ways became the basis for the introduction of this course into the curriculum of media educational institutions. The third stage of this period is sequential integration of compulsory media education in the Canadian educational system. The intensive development of modern information and telecommunication technologies contributed to the formation of new approaches to education. In the 1990s, the computerization of schools was intensively taking place in all provinces of Canada. In the 1990s, the new educational standards were developed and they included the mandatory introduction of media education in the curriculum of school programs. A characteristic feature of Canadian media education, which cannot be ignored, is the presence of media associations that operate in every province in the country. At this stage, the following media education associations were formed: Manitoba Association of Media Literacy, the Association for Media Education in Quebec, the Canadian Association for Media Education in Vancouver, the Association for Media Literacy in Nova Scotia,
the Association for Media Education Organizations and the Alberta Association for Media Awareness. The main strategic goal of all above-mentioned association was to promote the development and integration of media education among children and adult audiences. Thus, since 1999, the study of media culture course throughout the country has become an integral part of the school curriculum of secondary education institutions. Between 1989 and 2004, the most provincial departments and ministries of education gradually introduced media education to the courses in the art and the English language at high educational institutions. The third period, modern period of media education development, consists of two stages. Education reform, a reflection of the best practices in media education in the secondary school and high educational institutions in Canada. And modernization for the improvements of media education programs and technologies. With the growing demand for education, the renewal of the teacher's role in the educational process became important at the first stage of this third period. The teachers of new educational structure must master additional competences. Ability to know the context, situations, and circumstances for the educational process by using the potential of information and communication technologies. Ability to update, adapt, obtain, and develop educational materials based on a multimedia basis. Ability to organize effective communication of the school community with the use of information and communication tools and the involvement of new media. Ability to work with information and communication technologies. Ability to create virtual cooperative networks. Ability to realize the psychological impact of new media on students, and the ability to adapt to new relationship related to the sharing of duties, abilities, and energy that are created on the basis of educational activities as a result of transformation and the advanced educational system. The key event in Canadian media space during this stage was a worldwide largest scientific and methodological conference, Summit Year 2000, Children, Youth and the Media, Beyond the Millennium, held in Toronto in year 2000. The main goal of the conference were to support the effective media education of the children, youth and adult audiences, stimulate the dissemination of the best educational programs and practical methods, covering the view of media workers and media educators. The major event for Canadian media education became the Canadian National Week of Media Literacy in 2006, with the support of the Media Awareness Network and Media Smart and the Canadian Teachers Federation. The main goal of the current event is to encourage teachers and students in the field of media education and support the integration of media education into curricula and programs. Now, for the 14th year, the Week of Media Literacy is being held, which has become not only Canadian but also an international event in the life of media educators. The stage modernization for the improvements of media education programs and technologies had a great event for the development of media education in Canada. It was the organization Generation of Youth Canadians in Education in Canada. Generation of Youth Canadians in the World of Internet, Phase 3rd Online Life in 2014. The program focuses on the attitude of the younger generation to the global internet network and aims at exploring what young people are doing online, what sites are actively using, the attitude to online security, home rules for using the internet, and disconnection of electronic technologies. On the site of the present programs, Media Information Network has published a large number of sources of media literacy on a variety of topics, from a gender image in the media space to cyberbullying, marketing and consumer protection for parents, teachers and students in both official languages, English and French. As a result of theoretical analysis of the selected periods, we have described the process of information and development of media education in the educational system of Canada. Thus, we say that Canadian media education has gained its current status in the process of many years of evolution and the established methodological and theoretical framework for facilitated a consistent transition from optional to compulsory study of the basic of media education in Canadian schools. Studying the experience of Canadian media theorists and practitioners is necessary for the Ukrainian educational system to solve the problem of implementing media education and developing the ways for improvement of the Ukrainian educational system in the context of reforming, humanizing, and globalizing the educational space.
Thank you for attention. Дякую, шановна пані Людмила. Стаття ваша загалом присвячена цілісному ретроспективному аналізу історії медіаосвіти в Канаді. І у нас в чаті є таке запитання до вас. Чи є цікаві ідеї в дошкільній медіаосвіти в Канаді? Тобто досвід використання впровадження медіаосвіти в дошкільній саме ланці освіти? Так, звичайно, є. Взагалі-то наша тема стосується більше вищих навчальних закладів та впровадження медіаосвіти на стадії вищої освіти. Але також у Канаді це перша країна, де медіаосвіта була започаткована саме в дошкільній освіті. І також там існує цикл курсів медіаосвіти саме в дошкільних закладах. Дякую за відповідь. Є ще одне запитання. Надаю слово Олександрі Сулик, будь ласка. In your speech, there is idea that media education is a form of media literacy and media cultural personality. Please give definition of media education and media culture. Can you repeat the question, please? You can see this question in the chat. In your speech, there is idea that media education is a form of media literacy and media cultural personality. Please give definition of media education and media culture. Mm-hmm. Media education is a sphere that we see in the educational process of media culture is a more global global notion, and it's a general notion that can be adopted for the whole system of media literacy in any country. Дякую за відповідь. Є питання від Олени Локшині. Надаємо слово, будь ласка, пані Олено. Вімкніть, будь ласка, мікрофон. Не чути вас. У вас показує нам, що вимкнений мікрофон. Чуємо. Пані Олено, вімкніть, будь ласка, мікрофон, щоб задати запитання. Тепер чути мене, так? Так, чути, будь ласка. Дякую. Хочу представитися, Олена Локшина, завідувачка відділу порівняльної педагогіки Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України. Мене дякую за вашу дуже цікаву презентацію. І запитання стосується того, чи робили ви порівняння розвитку медіаосвіти в Канаді з розвитком медіаосвіти, принаймні, в інших англомовних країнах? Дякую за запитання. Бо вас в презентації одним з методів вашого дослідження вказано comparison. Тому, будь ласка, поясніть. Дякую. Дякую за запитання. Порівняльний метод так ми залучаємо, тому що ми просліджували розвиток медіаосвіти не тільки в Канаді, а також у мене доповіді звучали прізвища британських медіаосвітян, тому що, в принципі, медіаосвіта Канади та Британії, вона розвивалася паралельно, тому так ми брали також ідеї британських медіаосвітян та порівнювали. Але в Канаді медіаосвіта розвивалась більш консервативно, а в Британії більш демократично. Дякую, бажаю вам подальших успіхів. Дякую. Скажіть, будь ласка, чи є запитання ще до доповідача, шановні учасники? Якщо питання вичерпано, дякуємо вам, шановна пані Людмила, за змістовно цікаву доповідь, а ми продовжуємо. І продовжуємо тему медіаграмотності.
Загальновідомо, що хто володіє інформацією, той володіє світом. Іноді авторство саме цієї тези приписують одному з нащадків Ротшильда. У 1815 році Натан Ротшильд, володіючи інформацією про результат битви під Ватерлоо і поширюючи в потрібний момент дезінформацію, зумів встановити контроль над державним казначейством короля Великої Британії, збагатившись у такий спосіб. Цей вислів є актуальним і сьогодні. Сьогодні також, хто володіє інформацією, той володіє світом. Як сьогодні розібратися з тією інформацією, з якою ми стикаємося щодня? Зрештою, як розрізнити інформацію від інформацію відрізнити від дезінформації. Запрошуємо для доповіді Ірину Покулиту, яка разом з Ольгою Соцькою представляють Національний технічний університет України, Київський політехнічний інститут Ігора Сікорського. Будь ласка, пані Ірино, і підкажіть мені, чи треба вас супроводжувати презентацією? Власне, дякую. Дякую за запрошення. Мене чути? Чути дуже добре. Дуже добре. Це найголовніше. Якісний звук для мене зараз буде принциповим. По-перше, я хочу привітати всіх присутніх. На жаль, приєднатися одразу не вийшло. Я прослухала, ну, сподіваюся, я вивчу матеріали, і цікава попередня доповідь. Мені дуже вона буде і корисною, і цікавою. Власне, я хочу почати з того, щоб не просто привітати, ну, знаєте, от нас зараз з'єднує медіакомунікація і відстані, обставини, все це якось хочеться подолати, а що краще долає? Душа, музика. Я хочу присвятити і почати свій виступ із того, що скористатися цитатами таких авторів, як Ігор Шамо, Ірина Шевченка, і зіграти фрагменти гімнів Києва та Кривого Рогу. Дозвольте мені це зробити, якщо ви не заперечуєте. І звук якісний, сподіваюся, це буде гарним початком. Просимо. Дякую. Пані Ірино, вімкніть, будь ласка, мікрофон. Я перепрошую, все, що я грала, не звучало? Звучало, звучало. Ви щойно вимкнули, саме після того, як пролунало. Зрозуміло. Я зараз спробую вивести. Чи видно презентація? Поки що не видно. Угу.
Так є можливість? Так видно? Ні, не завантажується. Давайте я вас підтримую. Дякую, дякую. Скажіть, будь ласка, колеги, чи бачите ви мою презентацію? Ні, поки що. Поки нічого не видно. Не завантажується. Мені видно. Завантажили, так? Будь ласка, пані Ірино, скеровуйте тоді мені, коли необхідно перейти до наступного слайда. Дуже дякую. Запобігання інформаційним небезпекам як компонент медіаграмотності в умовах інформатизації освіти. Долання уникнення, а краще запобігання небезпек, ризиків. Це проблема і відповідні стратегії, які вирішують це питання, стосуються різних сфер нашого буття. Ну, особливо гостро ми це відчуваємо наразі по відношенню до інформаційної сфери. Для того, щоб говорити про можливості уникнення небезпек, необхідно і створити умови інформаційної безпеки. Необхідно зрозуміти, в чому полягають загрози. Ну і відповідно, я б хотіла сказати, що наразі загрози можна поділити на два таких аспекти, два вектори, перший з яких пов'язаний безпосередньо із контентом, тобто з медіаінформацією, змістом, різного роду аудіовізуальними структурами цього змісту, семіотичними структурами. А другий компонент цього інформаційних загроз, або, скажімо так, того, що спричиняє сьогодні інформаційний дискомфорт, пов'язаний із інформаційним втручанням у сферу, ну от як ми це переживаємо, можна сказати, останні місяці у сферу приватності, в наші, так би мовити, вітальні структури. І головне, що це оцей другий фактор загроз, пов'язаний з інформаційним дискомфортом, він також має таке відлуння, як створення певної інформаційної залежності, своєрідний такий стокгольмський синдром, коли жертва залежить від того, що спричиняє або від чого лунає певна інформаційна агресія. Ну, власне, говорячи про інформацію з точки зору контенту, способи її верифікації і, відповідно, розуміння, саме ставлення до інформації як правдивої інформації пов'язане традиційно із такою бінарністю, як реальне, вигадане, несправжнє. Проте от така традиційна дилема наразі по відношенню до медіакомунікації, вона вже, я б сказала, застаріла і дещо не актуальна сьогодні, оскільки на місці цієї бінарності стає реальне віртуальне. І, власне, це віртуальне аж ніяк не є тотожнє несправжньому або вигаданому. Воно є розширенням, доповненням
або таким смисловим наповненням реального. Через це говорити про інформацію з точки зору від виявлення її достовірності. От в такій дилемі сьогодні теж є не актуальним, не виправданим. Через це головною, можна сказати, на авансцену питання інформаційної безпеки постає питання набуття медіаграмотності як мети, як всього, що пов'язано із заходами медіаосвіти. Ну, власне, оцей другий слайд і демонструє те, що пов'язано із медіаграмотністю, ну, в своєрідній шараді, тут мова йде про те, що не створена медіаграмотність, тобто не забезпечення сьогодні в навчальному процесі здобуття медіаграмотності спричиняє невігластво і, відповідно, ті наслідки, які представлені в цьому слайді, а це ведення інформаційних гібридних війн, маніпулювання свідомістю і перетворення у жертву навіювання, створення залежності. До проблеми формування медіаграмотності, третій слайд, будь ласка, зверталися в практичній площині з точки зору усвідомлення і створення і здійснення конкретних кроків у забезпеченні медіаграмотності різні міжнародні, поважні міжнародні європейські організації. Власне, цей слайд і представляє щодо проблем створення основи освітньої, політичної, правової, економічної і так далі інформаційної безпеки, і зверталися відповідні організації. Помітну роль в пошуках підходів до впровадження медіаосвіти займаються Організація Об'єднаних Націй та підрозділи Альянс Цивілізації Організації Об'єднаних Націй у партнерстві з ЮНЕСКО, представив медіа-центр з питань медіаграмотності, платформу для глобального і багатомовного розповсюдження ресурсів, що стосується медіаграмотності, та публікації статей про медіаінформаційну грамотність, медіаосвітню політику, молодіжну медіаграмотність. ЮНЕСКО досліджує залежність важелів впливу медіа та рівня медіаграмотності в протидії ненависті, екстремізму, радикалізму і так далі. Ну і ряд досягнень, в тому числі в соціальних таких формах, соціальних проєктах, в тому числі і сучасних соціальних іграх, які можливо впровадити в медіасфері для того, щоб в процесі цих реальних цієї реальної соціальної взаємодії відбувалось здобуття досвіду і отримання медіаграмотності. До проблеми медіаграмотності звертались, якщо можна, четвертий слайд, різні дослідники. Ну, ми зупинились із моєю співавторкою на тих точках зору, які презентують ряд аспектів. Ну, власне, на цьому слайді представлена когнітивний аспект. Ця точка зору висвітлена в дослідженнях Джеймса Поттера і, відповідно, автор вважає, що ключ до створення медіаграмотності є використання трьох компонентів – особистого локусу, структурних знань і навичок. От представлені методи виступають навичками того, як власне реалізується медіаграмотність з точки зору мислення, з точки зору верифікації інформації. Будь ласка, наступний слайд. Я спробую швидше.
Тут представлена цим слайдом соціально-культурологічна точка зору, і вона пов'язана з поглядами Девіда Бекінгема, власне, чотирьох таких аспектів, як здатність представлення, здатність оцінювати зустрічний матеріал, оцінюючи приховану та явну мотивацію тих, хто його створив, і порівнюючи його із іншими дослідженнями, ставлячи під сумнів надійність представленого матеріалу. По-друге, мова. Медіаграмотність фокусується на розумінні структури окремих форм спілкування та функції мов. Це, на нашу думку, є найскладнішим у засвоєнні компонентам медіаграмотності. Очевидно, що вільний від обмежень у циркулюванні інформації, медіапростір відкриває широкі перспективи для мовних спрощень, хиб, неточностей, змістовний контекст підлаштовується під структурні обмеження форм комунікації, і у свою чергу це зумовлює варіативність інтерпретації, перекручування смислів, ну, також набирає обертів падіння культури мовлення, і так далі. По-третє, продукування, розуміння того, з ким спілкуєшся і яка мета розмови. Ну, цей компонент, на нашу думку, передбачає комплекс факторів зрілості, підготовленості суб'єкта медіакомунікації. Тут і психологічний, глибина розуміння співрозмовника, практично орієнтований, мета медіаповідомлення, фактор самодисципліни, ну і так далі. І четверте, аудиторія, усвідомлення власної позиції в аудиторії, читача чи користувача. Це означає розуміння того, що медіа орієнтовані на аудиторію і як різні аудиторії використовують і реагують. На них усвідомлення сильних та слабких сторін цільової аудиторії, ну, власне, це і робить її вразливою перед інформаційними гібридними загрозами. Якщо можна, шостий слайд. Я перепрошую, мене чути. Добре. Так. Ага. Дуже дякую. Ну і, власне, я вже спробую завершувати. Шостим слайдом представлені дослідження, в яких розкриваються в яких називаються п'ять компетенцій, якими повинна володіти людина, щоб бути кваліфікованою з точки зору медіаграмотності. Доступ, майстерно знаходити та використовувати засоби масової інформації та технології і обмінюватися відповідною інформацією з іншими. Аналіз і оцінка розуміння повідомлень та використання критичного мислення для аналізу якості, правдивості, творення або генерація, генерація контенту з використанням творчості та впевненості у самовираженні, усвідомлення мети аудиторії, методів композиції, визначення, застосування соціальної відповідальності та етичних принципів до себе, до власної ідентичності, реального досвіду та поведінки. І дія, робота індивідуально та спільно для обміну знаннями та вирішення проблем різного характеру, в сім'ї, на робочому місці, в громаді, участь члена громади на місцевому, регіональному, національному та міжнародному рівнях. Ну і, власне, сьомим слайдом я лише бачу, що часу фактично не залишається. Я позначу, що таким центральним поняттям, що зустрічається в різних розвідках проблеми медіаграмотності і, відповідно, тих підходів, на які ми спиралися, є критичне мислення. Ну, оскільки вже прозвучала
посилання на Джеймса Поттера, то і розуміння критичного мислення тут представлене цього автора. Це самокероване, самодисципліноване, самоконтрольоване та самокорекційне мислення. І цей тип мислення передбачає згоду на суворі стандарти досконалості та усвідомлення володіння ними. І в результаті людина отримує здатність до ефективного спілкування та вирішення проблем. Ну і в якості висновку, якщо дозволите, восьмий слайд. Тут позначена сама загроза, ситуація безконтрольного з боку людини, суб'єкта медіакомунікації, користування можливостями інформаційних мереж може нести загрози, починаючи з маніпулятивного впливу, включаючи збурення соціальних протестів, закінчуючи гібридними війнами. Рішення є, воно пов'язано із володінням медіаграмотності, що дозволить зробити висновки з атак інформаційно-агресивного маніпулятора і застосувати заходи захисту своїх подібних систем від деструктивного і керуючого впливу. Власне, на цьому я закінчую. Дуже дякую за увагу. У мене все. Дякую. Дякуємо вам за доповідь, пані Ірино. І є питання. Будь ласка, Олександра Свик. Thank you for your speech. Very interesting information. I want to ask you, which ways can NATO prevent information threats in society and education? Дякую. Чи можна українською? Якими путями може НАТО впливати на... зараз. Предотвращати, запобігати впливу негативної інформації в суспільстві та в освіті. Я перепрошую, перше не почула. Перші слова не почула. Запобігати загрозам, це зрозуміло, а початок запитання. Якими путями може НАТО запобігати вплив негативної інформації? Ви у третьому слайді спиралися, що НАТО цим займається. Але як саме займається, що ви спираєте у своїх дослідженнях саме на них? Розробляючи різного роду проекти, програми, встановлюючи медіаграмотність як таку стратегічну лінію, яку необхідно впроваджувати в освіті. Саме тут освітній аспект. Освітній аспект, він стосується не лише шкільної освіти, а грамотності і освітніх компетенцій людей різного віку. Дякую. Дякую. Скажіть, будь ласка, чи є запитання до доповідача? Пані Ірино, у мене до вас є таке запитання. Ви зазначаєте, що ви виконуєте інформаційний закон і є сама інформаційна агресія. Що таке інформаційна агресія і буквально узгодження, на якому відновити сьогодні можна розвідувати? Я перепрошую, звук був з такими шумами, я нічого не почула. Скажіть, будь ласка, чи зараз ви мене добре чуєте? Зараз добре, так? Так. Ви в своїй доповіді зазначаєте, що одним із проявів інформаційної загрози є інформаційна агресія. Що таке інформаційна агресія, які її різновиди? Ну, власне, говорячи про інформаційну агресію, тут в першу чергу я почала свою доповідь із того, що, власне, не лише контент інформації, а й те, що є дискомфортом, який становить інформатизація різних сфер життя, це теж є фактор загроз. Агресія, якщо ми говоримо, саме спираючись на другий аспект, полягає в тому, що ми перебуваємо під натиском інформації різного походження. Мультимедійність комунікації і тиск інформації різного змісту, різного спрямування. Ми
нібито маємо стати такими інформаційними векторами реакції на ті повідомлення, які отримуємо щосекунди, щогодини і так далі. Тобто руйнується, скажімо так, ментальна структура, руйнується те, що є зоною комфорту психологічного в першу чергу. І тут агресивність полягає як в змісті контенту, в його аудіовізуальному, скажімо, презентації, в певній семантиці, де може бути представлена ця агресія, ну, використання відповідних, відповідного семантичного ряду, ну, і також таким проникненням в різні інформаційні сегменти нашого буття. От така, таким чином ми будуємо свою позицію в цьому питанні. Дякую. Дякую вам. Чи є запитання до пані Ірини? Немає, так? Ми продовжуємо. Дякуємо. Дякую вам. Великі за добре. Щасливі конференції. Від нашого педагогічного хочу подякувати за те, що згадали Криворізький гімн. Дуже приємно, тому що автором цього гімну є викладач нашого університету, яка, на жаль, зараз вже не серед нас. Дякуємо. Ми продовжуємо. У лютому 2019 року Верховна Рада закріпила в Конституції курс на ЄС. Нині усі ланки вітчизняної системи освіти мають розбудовуватись на основі орієнтирів Європейського Союзу. Впровадження ідеї компетентності в початковій освіті в Україні, рефлексивний аналіз на основі орієнтирів Європейського Союзу презентує Олена Локшина, яка разом з Олександрою Савченко представляють Інститут педагогіки на ПН України. Будь ласка, пані Олено, просимо до доповіді. І підкажіть, будь ласка, я маю супроводжувати презентацію, так? Так, я прошу вас, включіть, будь ласка. Шановні колеги, поки презентація завантажується, хочу сказати, що головною ідеєю нашого дослідження з Олександрою Яківною Савченко було те, щоб довести, по-перше, що інновації, ідеї в освіті Європейського Союзу та в освіті країн Європи впливають на розвиток освіти в Україні. А по-друге, важливо, що відбувається синхронізація на ідейному, на концептуальному, на інноваційному рівні в освіті, освіти України з розвитком освіти в країнах Європи і в країнах Європейського Союзу. Отже, let us start. The next slide, please. Can you turn off? Okay, this slide. Well, slide one is the introduction to the report. On this slide, we argue that competency education is the choice of the European Union. The key theses of this statement are the following. The first one, globalization and digital revolution have determined the need to transform the conceptual foundations of education, a knowledge model that have dominated in Europe for centuries, could no longer satisfy the rapidly changing demands of the European societies. And the competence education became the response of the European Union to the challenges of the globalized world. And now, citation. The shift to a digital knowledge-based economy prompted by new goods and services will be a powerful engine for growth, competitiveness, and jobs. In addition, it will be capable of improving citizens' quality of life and the environment. Every citizen must be equipped with the skills needed to live and work in this new information society, was stated in the Lisbon European Council presidency conclusion as of March 23 at 2000. The Lisbon Council, European Council proclaimed the necessity to develop a European framework of basic skills to be provided through lifelong learning as a key measure in Europe's response to globalization and the shift to knowledge-based economies.
Well, the process of the implementation of the competence idea into the European Union education is long and multidimensional, and it is presented in our paper. In 2006, the European Parliament and the European Council adopted the European Reference Framework of Key Competences for Lifelong Learning. The adoption of this framework was preceded by many years of research and discussion. The next thesis is, in a highly competitive environment of the globalized world, the European Union is making efforts to preserve its role as an economic leader, considering education as a key tool for building the knowledge society. And for this purpose, in 2018, the updated European Reference Framework of Key Competences was approved by the Council recommendations. The adoption of the updated European Reference Framework for Key Competences confirms the position of the inviolability of competency education for European Union. And now citation. In the knowledge economy, memorization of facts and procedures is key, but not enough for progress and success. Skills such as problem solving, critical thinking, ability to cooperate, creativity, computer skills, and self-regulation are more essential than even before in our quickly changing society and world. They're the tools to make what has been learned worked in real time in order to generate new ideas, new theories, new products, and new knowledge, was stated in the Council recommendation in 2018 on key competences for lifelong learning. And thus, the impact of this position on the other European countries, including Ukraine, is equally important. Please, next slide. The next slide presents the methodology of our research. Our research was conducted through the lens of analytical framework proposed in the Eurodice report Developing Key Competences at School in Europe, Challenges and Opportunities for Policy. In particular, we applied the following benchmarks for our research. The first one is competence idea support at the education policy level. The second one, new competence-based curriculum. And the third one, assessment of students in key competences. The first benchmark has been used for the analysis of the strategic, legislative, regulatory competence innovations. The benchmark number two, the new competence-based curriculum, and the benchmark number three, assessment of students in key competences, they were used by the authors to analyze the degree of the competence idea implementation into the educational practice in Ukraine. Together, all these benchmarks made it possible to view an aggregative picture of the implementation of the competence approach in Ukraine. Besides, the degree of synchronization of this process in Ukraine with the European Union was analyzed by the authors. The data of the Eurodice report mentioned above may represent the state of the implementation of the competence idea in the European Union member states after the European framework adoption in 2006. In Ukraine, the systemic transformation of the national education into the competence base was initiated after the adoption of the law of Ukraine on education in 2017. Against this background, the benchmarks of the 2012 Eurodice report appear for us to be valid for Ukraine. The choice of the level of the primary education in Ukraine is due to the fact that it is from a primary education level
that the cardinal reform, the new Ukrainian school, has been initiated after the adoption of the law of Ukraine on education in 2017. In order to reach the aim of the paper, the qualitative methods were used. The method of literature review, the analytical framework method, the comparative methods, and others. Please let us move forward. Slide number, next slide, please. The next slide, this one, thank you, presents the results of our study on the implementation of the competence idea in Ukraine at the policy level. Remember, benchmark number one. We can state that the new education legislation is a competence-based one. For instance, the new law of Ukraine on education 2017 declares that the goal of the secondary education is a comprehensive development and so on, upbringing and socialization of the person capable to live in a society and interact with nature, to have a desire for self-development, lifelong learning, be ready for conscious life choices and self-realization, responsibility, work, and community activities. The achievement of this goal stated in the law is ensured through the formation of the key competences. Well, the law on education has become the regulatory framework for further competence-oriented reform in primary education in Ukraine. During 2016-2018, a new state standard of primary education and two typical educational programs for primary education in which key competences have been defined as educational outcomes. Next slide, please. The list of key competences named in the standard for primary education is identical with the list identified in the law on education. At the same time, the state standard of primary education specifies the content of competences taken into account the specific task of this level of education. In 2018, the state standard of primary education identified the general mandatory results and educational area format. In the typical educational program, the specific expected results are defined and presented along with the content lines. However, next slide, please. However, of course, there are challenges accompanying the introduction of the competence idea primarily at the policy level. At this slide, you can see the list of the challenges identified by the authors. The first one, clear. We think that the clear correlation between strategic, didactic, and methodological levels of the implementation of the competence idea in primary education is still underdeveloped. The second challenge is the presence of all key identified by legislation in the primary education curriculum. Well, should students of the primary school acquire all competences or only part of them? This is the open question. Next challenge is the formation of key competences, firstly, of transversal of cross-curricular one at the methodological level. The approach is still needs to be developed, and cross-curricular links and integration of the education content. Next slide, please. Slide number 7 presents the state of the implementation of the competence idea at the assessment level. This is our benchmark number 3.
We found that the development of valid tools for assessing students in transversal competences is a challenge. Open questions here are, when key competences mastered by students can be subject at the national level assessment, which evaluation tool is best to assess the transversal competences? And we should underline that this question is open not only for Ukrainian education, for the Ukrainian primary education, but for all countries and education systems as well. And the next question is how to assess students' mastering of value orientations that are integral components of key competences. All of us should remember that key competence is a combination of knowledge, skills, and values. Next slide, please. Slides, this one and the next will present our conclusions. Well, firstly, slide number 8. In the context, we conclude that in the context of the European integration, the nature of the development of the Ukrainian education is determined by the strategic benchmarks of the European Union. The transformation of the Ukrainian primary education into a competence base is a prime example. Next slide, please. Secondly, support of the competence education at the level of education policy is most accessible. So we compared and according to the benchmark number one, and our conclusion is that in this support is very successful. Remember, legislation adopted, law on education, state standard, typical education programs are all competence-based. Next, conclusion is approval of the, no, back, please, the back slide. Approval of the new competence-based curricula is the achievement at the implementation level. So this is a very, very, very important achievement. And our third conclusion, assessing students in key competences is still underdeveloped. And the next slide, please. Is well highlighting this the prospects for and the further synchronization with the education trends in the European Union and in Europe in general. Well, the comparison of the list of key competences identified in the European Reference Framework of Key Competences in 2006. The Law of Ukraine on Education 2017 and the European Reference Framework of Key Competences of 2018 shows that there is still a lot of work to be done in the implementation of the competence idea in Ukraine. The list of key competences, for instance, in the Law of Ukraine on Education is almost synchronized with the list of key competences of the European Reference Framework dated 2006. But the adoption of the modernized European Reference Framework in 2018, as well as the practices used to implement the guidelines of this framework, are important for further work in Ukraine, especially in primary school. Thank you for your attention and please questions. Thank you for your speech. It was very useful for me. But I want to ask a few questions. Do you use these EU benchmarks in your work and how you use it? Which perspectives do your researchers have in this course? Thank you for your question. Well, we took the report, the Eurodice report, developing key
competences, well, developing key competences at school in Europe, challenges and opportunities for policy. And by the way, I wrote to Eurodice agency and ask for permission to use the methodology of research of key competences implementation at the country level, and they gave me the permission to use this methodology. Well, we use the benchmarks applied in this Eurodice report for our research. Of course, if you open this report, if you read this report, you will find more benchmarks, not three, but as far as I remember, five benchmarks. But we took three benchmarks. The first one, competence idea support at the education policy level. The next one, new competence-based curriculum. And the third one, assessment of students in key competences. And we apply these benchmarks for our study, for our research. We just compare the development, the introduction of the competence idea into the primary school education in Ukraine. As far as the prospects are concerned, we think that the research can be continued in the aspect of best practices, for instance, in Ukraine, how schools are introduced at the school level, how the competence idea is introduced, probably at the regional level, probably in amalgamated territorial communities areas. So the research can be just continued. And can it be combined with Nova Ukrainska Shkola? Practically, the reform of the primary education in Ukraine is a part of the reform new Ukrainian school. And the introduction of the new standard for primary school and the introduction of typical educational programs for primary school are the parts of the new Ukrainian school reform implementation in Ukraine. Thank you for your answer. Mm-hmm. You're welcome. Дякуємо за відповіді, дякуємо за змістовну доповідь, шановна Олена. І ми продовжуємо. Скажіть, будь ласка, чи є на зв'язку Ніна Нікольська? Так, є. Так, є. Ви готові, так? Так, якось, доброго дня, шановні колеги. Сказав, знання однієї мови дозволяє війти в коридор життя. Знання двох мов відкриває вам усі двері у цьому коридорі. Сьогодні, як ніколи, раніше знання іноземної мови відкриває перед людиною досить широкі перспективи. Відомо, що в сучасному житті ці знання дозволяють почуватися більш успішно і з легкістю руйнують кордони між країнами. Запрошуємо до доповіді Ніну Нікольську, яка з Оксаною Першуковою представляє Національний університет біоресурсів і природокористування України та Національний авіаційний університет. Будь ласка, пані Ніно. Good morning, dear colleagues. I hope that our research work will be very informative and interesting for you. Today we are going to talk about development of multilingual education in Ukraine. And here we have first slide, the problem statement. So, as a result of our research, we have concluded that historical events, ideological settings, social cultural conditions, and many other factors influence greatly on the language situation and language education in Ukraine. Education reforms constitute an important aspect of European countries' social policies.
the main trends analysis in the development of the theory and practice of education in the modern world to search for new educational models that meet the requirements of our life in the study object of comparative pedagogy. In the context of these scientific directions, there are many views of scientists on the substantiation of trends in the development of the world and European education in the 21st century. According to the Ukrainian researcher Olena Igorivna Lukshina, the trend is the basic category of comparative pedagogy. Therefore, we dwell on the essential characteristic of this term in more detail. The trend from Latin I direct, I want, means the direction of development, a manifest opportunity which under certain conditions turn into reality. Collins' English dictionary suggests viewing the trend as a tendency to a specific characteristic or a general course. And the Macmillan electronic dictionary provides such a translation: something will likely happen. Consequently, the trend is the educational in the educational changes direction due to numerous political, social, and cultural and scientific factors that interact in society. The purpose of the article is to highlight the main directions of pedagogical research in the field of multilingual and bilingual education throughout the analysis of the achievements of Ukrainian researchers in the field of pedagogy. The methodological basis of the study was the analysis of published texts and a comparison of the content, the synergetic approach to their interaction combined to make possible conclusions. So here we have multilingual education in Ukraine. Here is the description of the situation. Multilingualism is a feature of the national structure of the population of Ukraine. Ukraine as a whole is a bilingual state in which the largest group are executively Ukrainian-speaking. Bilingual is mainly ethnic Ukrainians and those who consider Ukrainian their native language. Ukrainian is studied as a state language in all educational institutions of Ukraine without exception. In Ukraine, only 31 languages are studied at school, including 19 languages of national minorities, and Ukraine is one of the few countries in the world where teaching is conducted in 8 languages of national minorities. So here we have next slide. Multilingual education in Ukraine is developing according to 3 main models. So the first model, multilingual education for children from the families of the majority of the population. The second, multilingual education for children from families of national minorities. The third model of multilingual education is specific. A similar model doesn't exist in Western Europe. In its context, the Russian language usually is the language used in the student's family. It started as a second foreign language. The reasons for this state of affairs lie in historical and social cultural aspects. So here we have, based on the study results, proposals on the development of the multilingual education of school children in Ukraine are substantiate. Their main direction can be represented at several levels. So, at the conceptual level, to improve the conceptual foundations of multilingual education. At the educational and administrative level, to provide support for educational initiatives to develop multilingualism at the regional and local levels. At the scientific and methodological level, to study the foreign experience of immersion, receptive and other technologies of multilingual education. At school level, encourage and diversification of language learning in schools.
at the individual level to promote the development of language abilities, based individualization, learning process of differentiation. So also in our research work, we have described bilingualism in Ukraine. According to the local scientist Hudzik, in Ukraine, there are various population groups. Ukrainians who learned their language from their father and mother actively use it in all spheres of life and consider it undoubtedly native and speak Russian poorly. Ukrainians from the Ukrainian language, whom the Ukrainian language is the mother language, but they started in Russian language school, after graduation spoke Russian and in many fields as official and speak it better than Ukrainian. Bilingual immigrants from families where parents are representatives of different nationalities, but for one of the parents, Ukrainians is their native language. Russians who have accepted the Ukrainian idea and speak two languages. Russians who, according to national identity, remain Russians and speak mostly Russian, although they are patriots of Ukraine. Also, in our research work, we have described language education in Ukraine. Today in Ukraine, there is a system of continuous language education supported by a language policy of the state aimed at mastering the mother tongue of each of its speakers, the compulsory mastery of the state Ukrainian language by all citizens for knowledge of foreign languages, language tolerance educations. Among the main aspects of language education, two leading areas stand out, which include teaching them other tongue and teaching foreign tendency towards mastering foreign language. And here we have, based on our analysis, we have identified the characteristic features of bilingual education in Ukraine. Preliminary awareness with separate language units, separate words, words combination sentences, and on such basis to offer work with fragment of text or whole text. Considerable attention is paid to terminology mastering, words of terminological and general meaning used in various synthetic constructions, word combinations in the subject content, formation of skills to use terms and describe processes. Attraction of pupils to all kinds of speech activity in the target Ukrainian language and subject lessons. Development of both receptive and productive skills. Attention is paid to the development of both monolingual and dialogic speech. Regular independent work, work in pairs and groups is provided. In the context of teaching, the Ukrainian language improvements are made as attention is paid to mastering the special vocabulary used in the lessons of the natural and mathematical cycle. And here we have conclusions. So the results of language training should be personal multilingualism, which provides for a deliberate differentiation of language systems and relatively free transition from one language to another, depending on the changing situation and needs. Improving the process of formation, the individual multilingualism of young Ukrainians will contribute to preservation of their cultural identity and the development of their creative potential, providing opportunity for professional mobility will be effective means of supporting political stability in society. Okay, thank you for attention. Do you have any questions? Thank you for your report. Unfortunately, we couldn't see your presentation. So could you say the main direction in your multilingual... At all? What? You couldn't see our presentation at all? At all. Fortunately. The multilingual education...
Sorry. Yeah. So the main multilingual education for children from the families of the majority of population, multilingual education for children from families of national minorities, and multilingual education is specific, which is not exist in Western Europe. So the main direction in your researching is the group of people which are multilingual. It's not a group of people. Well, we have research about multilingual education in Ukraine, and is developing according to three main models. It's also a group of people, mostly it's Western Ukrainian, Eastern Ukrainian, almost all Ukrainian people want to learn more than two languages. So we have investigated this education, and I presented the main models of this education. Mm-hmm. And which perspectives do you have in your work in Ukraine especially? I'm sure that it's this topic we can investigate all the time, because everything is changing every time. Now we have distance education, and we have to be attentive how to teach in these circumstances our pupils. And of course, we have to develop multilingual education in Ukraine, because it's very, I think it will be stable, state will be stable when people would know many languages and be able to be mobile in our world, and use their knowledge to be successful. Mm-hmm. Thank you for your answer. Thank you for your question. Перепрошую, у авторів виникли технічні негаразди саме із демонструванням презентації. Тому, на жаль, не вдалося її продемонструвати. Ми продовжуємо. Вітчизняна система освіти завжди була знана далеко за її межами. Передусім завдяки таким особистостям, як Василь Сухомлинський, Микола Гузик та інші. Найвідоміші вітчизняні авторські школи 20-го століття презентує Софія Березка разом зі співавторами Іліною Панасенко і Ганною Цвітковою з Донбаського державного педагогічного університету і Національного педагогічного університету імені Драгоманова. Будь ласка, пані Софія, вам слово. Так, доброго дня. Мене чутно? Так. Зараз я запускаю презентацію. Скажіть, будь ласка, коли буде видно, добре? Добре. Видно презентацію? Поки що завантажується. Але видно, що ви завантажуєте. Зараз, ну, в мене вже все відкрилось, зараз лише питання часу, коли воно відобразиться на екрані. Ми бачимо титульний слайд, будь ласка, можете розпочинати. Доброго дня усім присутнім. Дозвольте розпочати доповідь на тему «Історична реконструкція освіти в авторських школах України». Одним із типів українських шкіл є авторські школи. Це експериментальні заклади освіти, діяльність яких побудована на педагогічній концепції, що розроблена одним педагогом або авторським колективом. Авторські школи на сучасному етапі реформування системи освіти в Україні відіграють особливу роль. Їхні засновники і педагогічні колективи визначають нові цілі освіти, оновлюють зміст освіти, впроваджують інноваційні освітні технології. Історію становлення
Так, що ж презентація вийшла, так? Історію становлення розвитку авторських шкіл в Україні, досвід їх функціонування досліджують вітчизняні та зарубіжні дослідники, прізвища яких ви можете бачити на екрані. Методологія проведеного історико-педагогічного дослідження пов'язує взаємодію методологічних підходів і методів до розв'язання проблеми історичної реконструкції авторських шкіл в Україні протягом 18-го, початку 21-го століття. Системний підхід у розгляді досліджуваного педагогічного явища дав змогу дослідити авторські школи як соціально-освітні системи. Хронологічний підхід дозволив їх упорядкувати. Історикологічний підхід використано для вивчення розвитку науково-педагогічної теорії та практики функціонування авторських шкіл. Культурологічний підхід дав змогу визначити систему цінностей, ідеалів, норм, моралі, рівня розвитку культури суспільства, що було основною створення авторських шкіл у певний історичний період. Герменевтичний підхід дав змогу ретельно і об'єктивно опрацювати джерельну базу дослідження. Також нами було використано комплекс загальнонаукових та конкретно наукових методів дослідження. У сучасних довідникових джерелах феномен авторської школи протрактовано як оригінально узагальнено педагогічну, дидактичну, методичну чи виховну систему, створена з урахуванням надбань психології, педагогіки, вікової фізіології та інших наук вітчизняного і зарубіжного педагогічного досвіду, яка реалізовується під керівництвом чи за участю її автора або авторів, принаймні в одному з закладів освіти. Авторська школа має свою назву або за ім'ям засновника, або відповідно до ідеї, що покладена в основу освітньої системи школи. Педагог-новатор, засновник авторської школи, є творцем нової педагогічної системи, ініціатором та реалізатором освітніх новацій та нововведень. Ідейно-філософські педагогічні погляди автора школи реалізується визначення мети школи, змісту освіти, формулювання виховних принципів, вироблення процесуально-організаційних підходів до освітнього процесу. Вивчивши досвід роботи авторських шкіл, ми виокремили основні їхні характеристики, які ви можете бачити на екрані. Здійснюючи історичну реконструкцію розвитку авторських шкіл в Україні, першою такою школою ми вважаємо народну школу видатного українського мислителя, мандрівного філософа, засновника школи без стін Григорія Сковороди. Хоча ця школа не мала приміщення, організована навчально-виховного процесу, але залишила унікальний філософсько-педагогічний досвід навчання українців науки щасливого буття. Метою авторської школи Сковороди було навчання людей пізнавати самих себе. Безпосередньо з процесом самопізнання пов'язана ідея людського щастя, що реалізується через сторонну працю, тобто працю за покликанням. Авторською також можна вважати школу для дівчат, відкриту монахинею Даровською у 1863 році у Язлівцях, Тернопільська область. Основні постулати цієї школи представлено на слайді. Такі засадчі основи функціонування школи у 19 столітті були інноваційними, адже метою навчання проголошувався всебічний розумовий розвиток дівчат. Учениці школи Даровської вивчали не лише християнську релігію, а й значна увага приділялася різним науковим сферам та вивченню української мови. Знаковим авторським закладом освіти стала перша українська гімназія імені Тараса Шевченка, заснована Володимиром Дурдуківським у місті Київ в 1917 році, як приватний навчальний заклад. У школі Дурдуківського працював дитячий науковий клуб, дитячий кооператив, діяв музей дитячої творчості. Активно розвивалось самоврядування, виходила шкільна дитяча газета, учні випускали та ілюстрували літературні журнали, систематично проводилися свята, на яких учні демонстрували творчі здібності, співали в хорі, декламували тексти, розігрували п'єси тощо. Визначним здобутком української та світової педагогіки стала авторська школа Василя Сухомлинського, видатного педагога-гуманіста, вчителя-експериментатора, директора Павлівської середньої школи Кіровоградської області. Оригінальна цілісна педагогічна концепція Сухомлинського спрямовувалася на розвиток творчих сил кожної дитини в умовах колективної співдружності на основі морально-естетичних цінностей,
функцій, інтересів, потреб, що передбачала залучення учнів до творчої праці. У Павлівській школі Василь Олександрович особливу увагу приділяв ідеям самоцінності і неповторності кожної особистості, вільному розвитку дитини, включенню соціального середовища у сферу педагогічних впливів, природньому вихованню. Унікальним є досвід видатного педагога в проведенні уроків мислення на природі, організація школи під блакитним небом та школи радості. Серцевиною розумову в розвитку дітей педагог-новатор називав формування світогляду, а найважливішим засобом – освіту. Духовним спадкоємцем Сухомлинського цілком правильно називають Захаренка, відомого українського педагога, науковця, директора Саханівської середньої школи. Головна мета Саханівської школи полягала у вихованні всебічно розвиненої особистості з міцним світоглядним переконанням. Основний принцип школи – до серця дитини через захопленість у праці та навчанні. Захаренка створив новаторську, інноваційну педагогічну систему, в основі якої були такі концептуальні ідеї. Ідея виховання центрів. У педагогічній системі Саханівської школи функціонувало 5 освітніх центрів. Центр молодших школярів, навчальний центр, центр здоров'я, спорту та відпочинку, центр трудового навчання та виховання, культурно-освітній центр. Ідея середовищного підходу, за якої вихованці виховні цілі визначаються залежно від особливостей та потреб навколишнього середовища школи. Третя – це ідея системотворчої діяльності, якою є праця. Отже, авторська школа Захаренка – це унікальний освітній заклад, в якому видатному педагогу вдалося реалізувати ідею творчої взаємодії вчителя та учня, навчання без примусу, ідею досягнення поставленої мети, індивідуального і колективного підходів до діяльності учнів, творчого самоврядування, особистісного підходу до виховання, співпраці вчителя з батьками та громадськістю. Свідченням реалізації ефективної моделі школи-комплексу, який досягнуто досить загальної результатів у навчанні і розвитку учнів, є авторська експериментальна школа-комплекс міста Южного, очолювана педагогом-новатором Гузиком. Дидактико-технологічна система в авторській школі і школі-комплексі Гузика ґрунтувалася на комбінованій системі організації навчально-виховного процесу. Згідно з комбінованою системою організації навчально-виховного процесу, зміст навчального предмета поділявся на інформаційні блоки. Ці блоки формувалися навколо провідних теорій, які було покладено в основу навчального курсу, і охоплювали інформацію трьох видів – теоретичне ядро інформації, факти, які ілюструють підтвердження достовірності теоретичного змісту ядра інформації, та факти, за допомогою яких можна продемонструвати застосування положень теоретичного ядра інформації в практичній діяльності. Процес передавання наукової інформації відповідно до комбінованої системи в авторській експериментальній школі Гузика відбувався на уроках різних типів. Авторська школа-комплекс Гузика була визнана у 1994 році однією з кращих у Європі, а в 2006 році – кращою в Україні. Наукові доробки видатного педагога-вченого та практичні досягнення його авторської школи покладені в основу реформування вітчизняної загальноосвітньої школи. На окрему увагу заслуговує Саксаганський природничо-науковий ліцей, авторська школа Салагуба, що була експериментальним закладом освіти Національної академії педагогічної наук України. Новаторська педагогічна система Саксаганського природничо-наукового ліцею є органічною сукупністю змісту методів, форм, прийомів та засобів, реалізації яких учень є суб'єктом і головною дієвою особою творчої діяльності. Авторську педагогічну систему Сологуб називав креативною. Основними положеннями концепції креативної освіти особистості, що стала основою авторської школи Сологуба, є ставлення до навчання як до творчої взаємодії учителя та учня, навчання без примушень, ідея досягнення мети, ідея великих блоків, самоаналіз, вільний вибір, інтелектуальний розвиток учнів, колективна творча виховна діяльність, творче самоврядування учнів, особистісний підхід до виховання, співробітництво вчителів з батьками. Розроблена Сологубом концепція креативної освіти, що впроваджена в Саксаганському природничо-науковому ліцеї,
сприяла формуванню учнів стійкої творчої мотивації, досягнення позитивних результатів, розвитку цілісної самодостатньої особистості із творчим мисленням, творчим вміннями та навичками і водночас зміцним фундаментальними знаннями з різних наук. Особливе місце серед авторських шкіл України займає заклад освіти педагогічна система, яка ґрунтується на авторській концепції Сухомлинського та творчо вдосконалювалась директором, заслуженим працівником освіти України Василиною Хайрулівною. Це український коледж імені Василя Сухомлинського, який було відкрито у 1991 році на базі середньої школи номер 272 міста Київ. У коледжі розроблена та впроваджена у практику структурно-змістова модель загальноосвітнього навчального закладу – школа духовного зростання, адже духовність, на думку Хайрулліної, допомагає кожній дитині знайти сенс власного життя, визначити ціннісні орієнтири, усвідомити духовні та інтелектуальні прагнення, розвинути емоційні прояви особистості. Структуру школи духовного зростання Українського коледжу імені Василя Сухомлинського ви можете бачити на екрані. Унікальним освітнім закладом України, який було засновано у 1991 році, є авторська українознавча школа Марії Чумарної «Кривій» та міста Львів. Завдання цієї авторської школи – допомогти дитині реалізуватись як особистості, як члену родової спільноти, як частці народу, як мікрочастці людства. Учні глибоко вивчали історію рідного краю на казковому, міфологічному, фольклорному матеріалі, українську культуру та рідну мову. Провідну роль в освітньому процесі цієї авторської школи надавали процесам самопізнання та самовдосконалення. Чумарно виокремила три послідовні етапи. Спочатку дитина вчиться розрізняти добро і зло, правду і брехню. На другому етапі аналізуються та оцінюються власні вчинки, погляди, формуються особисті цінності, оцінюється світ, дитина знаходить своє місце в ньому. Третій етап – життя за власним вибором, прагнення особистості жити в гармонії з собою та світом. В авторській українознавчій школі Чумарної проводилися такі нетрадиційні уроки, як урок внутрішнього бачення, де учні навчаються відчувати і слухати себе, свій внутрішній світ. Оригінальну теоретико-методичну систему було розроблено і реалізовано в заснованій у 1999 році авторській експериментальній школі «Міленіум», яку очолила Людмила Порох. Авторська школа була створена як творча лабораторія Київського національного університету культури і мистецтва. Упродовж 10 років у ній реалізовувала експеримент авторська експериментальна школа з формування національної еліти. В авторській школі «Міленіум» використовувалася особистісно-орієнтована технологія, технологія творчого розвитку особистості. В цій школі з першого класу учні вивчали англійську, з п'ятого – німецьку, французьку мову. Було відкрите гуртки італійської, іспанської, французької мов. Зміст навчального процесу передбачав гуманітарну підготовку, фахову підготовку, а також практичну підготовку становлення майбутнього фахівця. Одним із нових напрямів роботи авторської експериментальної школи «Міленіум» стала міжнародна співпраця, організація та проведення міжнародних конференцій, зустріч з делегаціями Італії, Німеччини, Бельгії, США, Ізраїлю, Туреччини, Нідерландів, Данії, зустрічі з кадетами Вестпойнтської військової академії США. Педагогічний колектив авторської школи брав участь у спільному українсько-голландському проєкті Асоціації керівників шкіл України Young Master Program, міжнародному молодіжному проєкті з екологічної освіти. Двічі старшокласники брали участь у міжнародній освітній програмі «Модель ООН у Києві». Підсумовуючи, зазначимо, що розвиток авторської школи становить невід'ємний складник світового та українського вітчизняного історико-педагогічного процесу. Виникнення авторських шкіл в Україні пов'язане з гострими потребами вдосконалення освітньої практики і соціальна затребуваністю певних ідей щодо навчання, виховання і розвитку дітей. Авторська школа – це гуманістичний заклад освіти, ідея створення якого належить педагогу-новатору, який розробив і поклав в основу його діяльності власну концепцію розвитку школи, основою якої є тріада дитина, вчитель, батьки, що забезпечує ефективне функціонування і стабільні позитивні результати.
Дякую за увагу. Дякуємо, пані Софія. Скажіть, будь ласка, чи є запитання до доповідача? Пані Софія, у мене є запитання. Передусім зацікавила назва вашої статті. Ви вживаєте термін «історична реконструкція». Скажіть, будь ласка, історична реконструкція і ретроспективний аналіз – це тотожні поняття, на ваш погляд, чи це все-таки різні? Ну, саме хочу сказати стосовно реконструкції, тому що дійсно ці два терміни є досить схожі між собою, і саме мета нашої статті полягала в тому, щоб ми відтворили та проаналізували в історичних рамках відтворення тих надбань авторських шкіл, які були представлені саме в історичному розвитку. Тобто це реконструкція і передбачає так ретроспективний аналіз головних авторських шкіл, які були представлені в Україні протягом вказаного часу з 18 по 21 століття. Дякую за відповідь. Ще є запитання, будь ласка. А скажіть, будь ласка, а що чи є у вас загальне визначення авторська школа? Ви привели настільки різні приклади цих шкіл, але чи є щось одне загальне, що всіх їх об'єднує? Наприклад, авторська школа – це, перш за все, оригінальна дидактична, методична і виховна система, у якої завжди є автор чи колектив авторів, і певна концепція, якою дотримуються у викладанні як цей автор і або ну, колектив авторів, які презентують дану школу. Добре, скажіть, а можливо зараз… З урахуванням тому, що всі наші школи повинні діяти за однією всеукраїнською програмою викладання, чи можливо також впровадження своєї авторської школи? Звісно, що у нас є певна концепція, наприклад, зараз є НУШ, так, але в рамках навіть однієї концепції можна застосовувати різні методи навчання і різні підходи. Тому я вважаю, що навіть в рамках сучасності можна створити авторську школу. А чи буде тоді, ну, звичайна школа, наприклад, коли директор впроваджує, ну, якийсь свій особливий погляд? Чи буде він також авторською школою, якщо він у межах однієї, скажімо так, програми НУШ, але він впроваджує щось своє? Я думаю так, тому що є певні визначення авторської школи і є певні ознаки, так, характеристики. І якщо ми кажемо, що в нас є рамки, але навіть в цих рамках ми можемо підходити творчо та підходити з креативом до використання тих же технологій, нових підходів, то можна створити нову авторську школу, яка буде суттєво відрізнятися від інших, що є на місцях. Велике дякую за ваші відповіді. Скажіть, будь ласка, чи є запитання до доповідача? Пані Олександре, запитували, ні? Ні, да? Ні. Добре, дякуємо, пані Софія, ми продовжуємо. Щойно доповідач нас переконала в тому, що сильні особистості своєї самовідданої натхненної праці здатні впливати на результати системи освіти або навіть визначати вектори її розвитку. Продовжуючи цю ж тематику, до доповіді запрошуємо Олександру Янкович, яка разом з такими колегами, як Катерина та Олена Біницькі, Григорій Терещук та Ірина Кузьма, представляють Хмельницьку гуманітарно-педагогічну академію, Тернопільський національний педагогічний університет імені Володимира Гнатюка та Тернопільський обласний комунальний інститут післядипломної педагогічної освіти. І презентують спадщину Івани Блашкевич, про яку ходили легенди і за її життя, і після нього, яка залишила по собі цікаву літературну спадщину і світлу пам'ять. Доповідь на тему Івана Блашкевич про розвиток дошкільної освіти як чинник побудови міцної держави. Прошу, пані Олександру. Пані Олександро, ви самі зустрічаєте презентації. Шановні колеги,
з-поміж славетних постатей української дошкільної педагогіки ім'я видатної просвітительки, письменниці, засновниці дитячих захоронок в Східній Галичині Іванни Блашкевич, яка майже століття тому виголосила ідею, що шлях до ясних брам лежить через освіту народу, через розбудову національного життя, а починати треба з найменшого покоління. І процес цей безперервний. Отже, Іванна Блашкевич пов'язувала благополуччя держави, її розквіт із освітою народу і передусім із дошкільною освітою. Незважаючи на те, що Іванна Блашкевич є засновницею дитячих захоронок, вона є дитячою письменницею, вона розробила методику дошкільної освіти, однак її ім'я є недостатньо популяризовано у сучасних посібниках з історії дошкільної освіти, вона є маловідома і мало висвітлена її творчість у наукових публікаціях також. Ми ж намагалися у своєму дослідженні показати, що Іванна Блашкевич є виразником душі українського народу, виразником її трагедії, страждань і водночас радості, надій, сподівань, таланту, різнобічних талантів, поєднання цих різнобічних талантів, а найбільше любові, великої любові до дітей дошкільного віку. Загалом до українського народу і до шкільної освіти, зокрема. Коли Іванна Блашкевич розробляла методологічні основи дошкільної освіти, то вона безперечно спиралася на ідеї видатних представників Східної Галичини. Це передусім Наталя Кобринська, це Костянтина Малицька, але і на видатних відомих нам діячів, таких як Михайло Грушевський, Іван Франко і інших видатних діячів. Як бачимо, в її творчості поєднується, в її діяльності, творчості поєднуються і західноєвропейські корені. Вона спирається на ідеї Фребеля, Фрідріха Фребеля і Марії Монтессорі, і Овіда де Кролі, і водночас вона спирається на традиції виховання і дошкільного виховання представників Східної Галичини, тобто і зарубіжні корені, і національні корені з розвитку дошкільної освіти лягли в основі її поглядів. Ми, розглядаючи творчість, педагогічну діяльність, культурно-освітницьку, просвітницьку діяльність Іванни Блашкевич, виокремили таких три етапи її діяльності і творчості. Перший етап – це 1886-1912 роки, ми визначаємо як освітньо-етнографічне. Вона народилася в 1886 році в сім'ї учителя Омеляна Бородієвича і зразу ж потрапила в таке середовище, де приділялася велика увага діяльності, творчості українських письменників тогочасно, і досить швидко, вже в 90-х роках, вона мала можливість слухати навічі Івана Франка, навчаючись у школі в селі Донисового, теперішній Козівський район, Тернопільська область. В цей період вона збирає етнографічний матеріал і вона, зрозуміло, повертається до десь таких історичних коренів українського народу. А ось наступний етап, він був надзвичайно складний і для періоду України, і для її водночас, і життя. Це період, коли вона допомагала звичайним людям долати неграмотність, допомагала людям долати лихоліття Першої світової війни. Ми ж її знаємо передусім як засновницю першого дитячого дошкільного закладу. Я вже сказала, що це захоронка. До того часу була визначена мета таких захоронок у 1902 році. Мета полягала в тому, щоб охороняти дітей від небезпек навколишнього середовища, навчати їх і водночас здійснювати національно-патріотичне і релігійне виховання. Так ось оця перша захоронка заснована в Денисові, вона
популяризувалася, провідницею її була Гануся Жарська, діток було по списку 48, реально приходило близько 30. Гануся надзвичайно любила діточок і цим завоювала повагу у матерів цих діточок. Вона їх навчала віршиків, вона розучувала з ними пісеньки, і коли закінчився рік, то вони показали такий цікавий концерт, де вони співали, де водили хороводи, де декламували віршики. Взагалі ж основу духовного виховання Іванна Блашкевич поставила вроджену здатність діточок до говоріння, і тому вважала, що треба з ними розучувати віршики і читати спільно оповідання, байки і використовувати метод драматизації. Ну, отже, я вже зазначила, що Іванна Блашкевич, це ось зараз ви на слайді можете побачити розпорядок дня, робочого дня і вихователів, і розпорядок дня, який був у дітей. Починалася робота цього закладу о 6-й годині, закінчувалася о 4-й годині. Можу сказати, що, звичайно, була оплата невелика, але водночас і матері приносили продукти для того, щоб цих діточок годувати. Ну, а згодом на свій досвід із організації першого дитячого садка, згодом за цим прикладом були інші дитячі садки, то діяльність така, творча діяльність, ідеї лягли в основу написаних нею посібників із дошкільного виховання. І один із таких посібників – це якраз діточий садок на селі в часи літніх робіт. Ця книжечка складається із передмови, 13 розділів. І крім того, що я вже говорила, як духовний розвиток дітей відбувався, ще й розвивалися органи чуттів. Для цього спеціальні вправи підбиралися на розрізнення кольорів, температури, величин. Іванна Блашкевич писала рекомендації стосовно того, як розвивати мистецькі здібності, і чимало її цікавих ідей можна безперечно використати і на сучасному етапі. Ми ще раз бачимо, що це були такі заклади охоронки, незвична для нашого часу назва для дитячих закладів того типу. Але забігаючи вперед, скажу, що згодом і у радянський період Іванна Блашкевич теж ратувала за те, щоб відкривати дитячі дошкільні заклади, де вже в Україні, і передусім це були сезонні заклади для дітей в Україні. І вона при цьому визначала вимоги до вихователів, що виховательки – це передусім люди, які повинні любити, жінки, які повинні любити дітей, але вони повинні цікавитися передовими ідеями в галузі дошкільної освіти. Окрім того, я ще хочу зупинитися на тому, що вона є відома українська письменниця, член спілки письменників України, і вона створювала чимало збірочок відомих на сьогоднішній день. Із її віршів це є «Маленька українка», «Чи є в світі що світліше», збірки є її «Прилетіла лека», «Ластівочка». І з чого вона прагне навчити в цих віршиках? Вона прагне здійснювати національно-патріотичне виховання. І вона вчить поваги дітей до своїх матерів. До речі, з приводу того, якою повинна бути мати-вихователька, теж є поради Івани Блашкевича, в якому напрямку виховувати дітей. І сьогодні вже багато говорилося про медіа-освіту, і ми можемо сказати з представників, що, вірніше, Івана Блашкевич є представником розвитку медіа-освіти України, бо вона вболівала за те, щоб твори для діточок були безперечно якісні і несли якісь такі позитивні ідеали, ідеї, виховні ідеї, які мають бути у дитини. Ми презентуємо різноманітні напрями творчої діяльності Блашкевич. Я вже на початку сказала про те, що вона є виразником гірких втрат, її життя було надзвичайно трагічне, і надій, і сподівань, водночас і різнобічних талантів. Погляньте, вона і представник дошкільної освіти, вона здійснювала опіку над простими людьми, які зазнали лихоліть Першої світової війни. Вона займалася ліквідацією неписьменності. Вона підбирала різноманітні етнографічні матеріали і видавала збірки. Вона розробник
методики навчання в дитячих дошкільних закладах. І, на жаль, отака відома особистість не зайняла достойного належного місця в підручниках з історії дошкільної педагогіки. Але ми на Тернопільщині, оскільки вона сама родом із Денисова, сучасний Козівський район, її знаємо, пам'ятаємо, і одна із шкіл носить її ім'я. І я дуже прошу включити невеличкий 3-хвилинний фільм про те, як ми її ідеї пам'ятаємо і реалізуємо у сучасних умовах. На робочому столі є. Ні, адміністратора попросити. Я прошу адміністратора включити цей 3-хвилинний фільм. А поки він включається, дорогі колеги, я запрошую вас на форум освітян у Тернопільський національний педагогічний університет. Є на сайті інформація про цей форум. Прошу включитися. Ми теж будемо ділитися цікавими своїми новинками із розвитку нашого університету і сучасних тенденцій освітніх. Не йде. Скоріше всього, ми побачимо тільки, якщо немає звуку, ми побачимо тільки. Є музей у Денисові, Козівського району, і у цьому музеї представлені її. Я перепрошую, звуку ви не чуєте, так? Звуку ми не чуємо, ні. Звуку ми не чуємо. Там є експонати музею, і учні школи розповідають про те, що вони шанують, поважають, наслідують Іванну Блашкевич. Це ви, да? ...1886-1977 роки її життя. Жила із радянського періоду і окупації польської Східної Галичини. І я маю надію, що в майбутньому діяльність, творчість Івани Блашкевич буде висвітлена повніше в підручниках, і їй буде віддана належна шана як людині, яка розвивала дитячі заклади дошкільні освіти. Нині Козівського. Я вичне родилися. Колеги, я прошу вибачення, воно не має звуку. Можливо, ми вже обійдемося без цього фільму, і я залюбки відповім на запитання, які у вас будуть виникати. Вона дуже нам близька, тернопільчана. Ми її любимо, шануємо, поважаємо, вболіваємо, щоб її творчість висвітлювалася для всієї України і, зокрема, для представників дошкільної освіти. Доброго дня. У мене до вас запитання. Зараз. Нічого, нічого, тільки. Так, це тебе мене чутно, так? Тепер чутно. Чи можна застосувати ті методи, які пропонує Івана Блашкевич до сучасного стану в Україні, зокрема до дистанційного навчання? Чи буде це ефективно? Ну, вона не... Чи можна пристосувати її ідеї до дистанційної освіти? Я можу сказати тільки, що можна з приводу, ну, на основі дистанційної освіти вивчати її віршики, її оповідання, чекав, от щось в такому от смислі.
Я маю на увазі. Так, добре. До речі, я дякую вам за запитання. Я вважаю, що варто повніше її використовувати творчість для здійснення економічного виховання дошкільників. Я коли виступала, недостатньо уваги привернула до цього економічного напрямку, а вона є засновником кооперативів, і вона вважала, що саме через розвиток кооперативного руху можна досягти благополуччя держави. Була директором Союзу кооператив, і я вважаю, що на сьогодні, ми вважаємо, що на сьогоднішній день недостатньо є представлено економічне виховання як чинник розвитку держави, як чинник її зміцнення, не знаючи до дистанційного навчання, але в нас є здібні талановиті магістранти, які зараз створюють розробки для дистанційної освіти дошкільників. Я, користуючись таким вашим чудовим запитанням, запропоную їм, щоб вони розробили гру не тільки медіаосвітню для дошкільнят, але десь вклинили ідеї економічного виховання, гру з економічного виховання, дистанційну, можливо, для того, щоб якраз здійснювати економічне виховання, на яке так спиралася в свій час Іванна Блашкевич. Дуже вам дякую. Вам також дуже дякую. Шановні колеги, ми зараз спробуємо все-таки запустити відео, а поки що, чи є запитання до доповідача? Так, на жаль, технічні негаразди не дозволяють нам показати фільм, який пропонували колеги, тому що якість все-таки на тому ж рівні буде дуже-дуже перериватися. Якщо запитань немає, дякуємо вам, пані Олександра, за вашу доповідь, і ми рухаємося далі. Сьогодні ми звернули увагу на багато проблем, які потребують нагального розв'язання. Нині увага звертається не лише на якість освіти, а й передовсім на універсальність підготовки фахівця, його адаптивність до ринку праці, здатності до освіти протягом життя. Про методи моніторингу професійного розвитку та розвитку педагога протягом усього життя в доповіді Вікторії Сидоренко, яка разом з Тетяною Кравчинською, Оленою Алейніковою та Оксаною Дубініною представляють Білоцерківський інститут безперервної професійної освіти та Державний заклад вищої освіти Університет менеджменту освіти на ПН України. Шановна пані Вікторія, прошу до доповіді, а я зараз демонструю презентацію. Так. Колеги, чи видно вам презентацію? Бачите. Шановні колеги, як мене чутно? Дуже добре. Дуже добре. Дякую, шановні колеги, за сьогоднішню можливість бути співучасниками міжнародної конференції, доєднатися до наукової спільноти, яка варіативно розглядає всі ці проблеми, які на сьогодні існують в вашій сфері. Хочеться побажати всім, передусім, температури 36,6, а засновникам, модераторам цієї конференції довга літа і продовження, і залучення нас, і молодих науковців, і тих, хто вже має свої певні здобутки, незважаючи ні на що, в спільноту, яка допомагає вирішувати певні завдання і певні проблеми. Шановні колеги, ті
процеси, які на сьогодні відбуваються, їх філософське осмислення, прогноз того, що буде завтра, дослідники, науковці і практики на сьогодні тлумачать як парадигмальна революція в освіті. Чому революція і чому в освіті і в навчанні? Ну, передусім, COVID-19 вніс свої певні корективи. Це і зміна моделів навчання, це і зміна освітнього простору, це і модернізація тих методів, тих форм, технологій, які, на жаль, для нас стали сталими і зрозумілими. Крім того, якщо говорити про освіту, то сьогодні вона вступає в стадію смарт, коли ми будь-яку інформацію переводимо в цифру, тобто за допомогою цифрових технологій. Крім того, ще одна епохальна риса, яка характеризує наше суспільство, це компетенізація, тобто вихід на аутпут, на певні компетентності, на певні результати. Тому та тема і те дослідження, той науковий пошук, який на сьогодні ми маємо, на наш погляд є не тільки актуальним, є й професійно важливим і професійно значущим. Чому? По-перше, тому що сама система освіти, її реформування і модернізація – це довготривала синергетична реформа, яка охоплює не тільки освіту, але й її замовників, наших батьків, наших студентів і безпосередньо ринок праці і ринок освітніх послуг. Саме ця синергетична реформа має якнайменше три складники. Про них вже говорили сьогодні мої колеги. Це упровадження нових державних стандартів, нових навчальних програм, нового навчально-методичного забезпечення. Звичайно, це підготовка вмотивованого, компетентного, конкурентноспроможного на ринку освітніх послуг фахівця. І якщо говорити про третю рису і про третю ознаку конкурентноспроможності освіти, це забезпечення науково-методичного супроводу і нового навчально-методичного забезпечення, яке б задовольняло потреби наших замовників освітніх послуг. Тому, якщо говорити про нашу тему, будь ласка, перегорніть наступний слайд. В розробленні цього наукового пошуку приєдналися 4 моїх колеги, тобто нас в проєктній групі було 4, 2 з них – директори інститутів. Ми представляємо університет менеджменту освіти, я директор Білоцерківського інституту непередної професійної освіти. І недаремно наша тема, вона суголосна, наступний слайд, вона суголосна тому гаслу, яке об'єднує на сьогодні всіх освітян, в яких би сферах вони не працювали. Джим Рон, формальна освіта допоможе нам вижити, самоосвіта призведе нас до успіху. Наступний слайд, будь ласка. Які виклики ставить перед нами знаннєве суспільство, суспільство знань? Передусім, про те, що я вже сказала, це розвиток ключових компетентностей, їх на сьогодні 8 в освіті дорослих, для того, щоб стати вмотивованим, конкурентноспроможним тощо. Крім того, в законі України про освіту зазначається, що важливе на сьогодні значення має освіта впродовж життя, тобто безперервний розвиток шляхом 3 складників. Формальна, неформальна та інформальна освіта. Тому освіта на сьогодні перетворюється на безперервну підготовку когнітивних працівників. Хто такі когнітивні працівники? Це ті, які вміють працювати з інформаційними потоками. Це не тільки накопичення знань, а ціннісне їх використання в освітньому процесі, в соціалізації. Надаремно ми зараз говоримо про формування нової типу людини – Homo spiritus і Homo synergius – людина спільнодіюча, яка вміє жити в соціумі, яка вміє соціалізуватися, яка вміє давати
певні результати. Ну і, звичайно, якщо говорити про людину спільнодіючу і людину ціннісну, яка має ціннісний потенціал, яка має прищеплену і характерну для даного суспільства систему цінностей. Наступний, будь ласка, слайд. Своєрідним відгуком на ті виклики, які нам дає знаннєве суспільство, є ще видозміна в наших навичках. Раніше ми з вами говорили, що достатньо знань, умінь і навичок. Зараз говоримо про розвиток компетентностей, але і в навичковому діапазоні ми маємо певні розбіжності. Чому? Ви бачите на екрані, що ще достатньо давно, в 1918 році, фондом Карнегі було і запроваджено, і досліджено, що неважливо мати ті професійні навички, які ти здобув. Для того, щоб стати успішним і конкурентно спроможним, на сьогодні достатньо, це 85% успішності в роботі, ви бачите на екрані, відбувається завдяки якраз soft skills, тобто надпрофесійним навичкам, які не залежать від здобутої професії, не залежать від того, в якій сфері ви працюєте. Здавалось би, 1918 рік, фонд Карнегі, науково-дослідний центр Стенфорда подали цю інформацію. Незважаючи на це, ми бачимо, що і досі вищі навчальні заклади, як і заклади післядипломної освіти, і про це нам говорить дані Американського товариства з підготовки і розвитку, і досі роботодавці витрачають 3/4 на навчання саме твердим навичкам, тобто професійним, і не звертають увагу на те, про що я сказала. Наступний слайд, будь ласка. Крім того, звичайно, перед системою освіти постали ті виклики, про які я почала говорити на початку презентації. Ми бачимо виклики для педагога. Це і зміст, це і результати, ціннісна спрямованість нашої професійної діяльності. Для системи післядипломної освіти і вищої освіти – це підготовка вмотивованого фахівця. Чому вмотивованого? Тому що саме цей фахівець має мати свободу творчості і вибору, має вміти розвиватися професійно впродовж життя шляхом формальної, неформальної та інформальної освіти. Для батьків – готовність закладу підготувати компетентного і конкурентно спроможного фахівця, випускника 21-го століття. Ну і, звичайно, для ринку праці, для ринку освітніх послуг. Чого навчився педагог, чого навчився фахівець і чого навчився конкретно ваш випускник впродовж певного етапу свого професійного розвитку, тобто певного етапу акме професіогенезу, які компетентності розвинув, сформував, удосконалив, які компетенції здобув. Тому для нас, наступний, будь ласка, слайд, є важливим три наступних меседжі. Передусім, перший для нас на сьогодні педагог виступає замовником освітніх послуг. Його осердям, який, ну от недаремно в законі України про освіту говориться і про вищу освіту, про індивідуальну освітню траєкторію. Ми багато говоримо, а що і як уявляється, як презентується ця індивідуальна освітня траєкторія, ну зрозуміло, якщо ви навчаєтесь у вищому закладі. А якщо це неформальна освіта, а які має результати індивідуальної освітньої траєкторії дати інформальна освіта впродовж життя? Тобто перше, на що ми звертаємо увагу, для нас саме кожен педагог є осердям освітнього процесу. Тому ми говоримо про випереджувальність наших освітніх послуг, про те, що кожна освітня послуга, а це і програми, а це і моделі навчання, мають мати свою варіативність, які враховують запити, потреби, мотивацію, ціннісну спрямованість, досвід роботи. Ну і, звичайно, те, що хоче сам фахівець бачити на певному етапі свого навчання. Крім того, якщо ми говоримо про наступний меседж, усвідомлення того, що хоче кожен замовник, його цілі, його ідеали, його плани. Крім того, що він може, його здібності, його нахили, можливості під час навчання. І що він очікує від себе
і що очікують від нього інші, ті ж самі замовники і ті потребувачі освітніх послуг. Виникає питання, наступний, будь ласка, слайд, виникає питання, що таке освітня послуга, і безпосередньо я підводжу до базового поняття, яке на сьогодні у вищій, в післядипломній, у фаховій передвищій освіті є достатньо популярним. Що таке маркетинг? Що таке маркетинг освітніх послуг? І що таке послуга в сфері освіти, зокрема? За визначенням Американської асоціації маркетингу, маркетинг – це процес планування, втілення задуму, просування реалізації ідей освітніх товарів і послуг за допомогою обміну, ну і найголовніше, щоб ці потреби і це планування задовольняло цілі як окремої особи, так і організації. Хочу звернути вашу увагу, шановні колеги, що конкурентно спроможним є той заклад, і той викладач, той фахівець, який може забезпечити оцю варіативність, конкурентну спроможність освітньої послуги і освітніх товарів. Що ж таке освітня послуга? Наступний слайд, будь ласка. На сьогодні існує чимало визначень і чимало понять освітніх послуг, тим паче вони є в кожному закладі в двох варіантах – це і матеріальні, це і нематеріальні, які у вигляді науково-методичного супроводу впродовж міжкурсового періоду. Для нас це п'ятирічний цикл. Зараз, відповідно до постанови 900, ми говоримо про накопичення певної системи здобутків, професійних надбань впродовж всього року. Так от, що таке освітня послуга? Наступний слайд, будь ласка. Освітня послуга, передусім, ми для себе виокремлюємо два підходи до визначення цього поняття. Я ще раз акцентую увагу, що на сьогодні існує безліч визначень поняття послуга, освітня послуга, послуга в сфері освіти. Передусім, це дія, яка приносить користь і допомогу іншому. Тут з'являються нові ролі і нові функції у педагогічних працівників. Це і супервізія, це і дорадництво, це і, звичайно, коучинг. І не тільки для цього треба бути фахівцем, самокоучинг, самонаставництво. Ну і, звичайно, освітня послуга – це продукт або результат в діяльності підприємства, установи тощо. Що для нас є певними продуктами? Це різноманіття цих освітніх програм і їхній варіативності. Це, звичайно, наші навчальні плани, це наша наукова, навчальна, науково-методична продукція, це ті заходи, які ми пропонуємо нашим замовникам впродовж певного періоду професійного розвитку. Далі, будь ласка. Наступний слайд. Якщо говорити про реалізацію і про дослідження цієї теми, впродовж трирічного терміну, а ми продовжуємо і далі працювати, хоча в нашій статті було зазначено, що 19-й рік, і ми робили певні підсумки, узагальнення і рефлексію. Спочатку ми розробили для реалізації нашого задуму і для реалізації нашої ідеї, ви бачите її на екрані, прогностичну функціональну модель безперервного професійного розвитку сучасного фахівця шляхом формальної, неформальної та інформальної освіти. Наша модель представляє три блоки, які були поступово реалізовані. Очікувально-настановчий блок. Хто познайомиться із нашою розвідкою, там детально розписано банк психолого-андрогогічних діагностик, авторських, це і тести, це анкети, це і віртуальні карти, це і смарт-дошки, які ми пропонували нашим замовникам, в тому числі і здобувачам вищої освіти. Це не тільки категорія педагогів, для того, щоб зрозуміти їхні потреби, їхні запити, їхню мотивацію для свого професійного розвитку. Наступний блок – інформаційно-аналітичний. Обробка даної інформації за допомогою певних програм автоматизованих, в тому числі статистика 6.0, статистика 7.0, для того, щоб прийняти певне управлінське рішення, для того, щоб
запропонувати персоналізований варіант вибору параметрів навчання впродовж певного періоду. І третій блок, якщо ми з вами говоримо про рефлексію, детермінаційно-рефлексійний, який якраз і включав розробку тих нових науково-методичних продуктів, які ми пропонували нашим замовникам освітніх послуг, зокрема експериментальній групі, для того, щоб підвищити певні параметри і певні показники. Наступний слайд. Для реалізації нашої ідеї і нашого задуму ще в березні 2017 року було розроблено два маркетингові плани. Передусім, це стратегічний план, який має мати кожна кафедра і кожна організація. Це довгостроковий план реалізації задуму на декілька років. Ну і, звичайно, тактичний план, оскільки все змінюється, в тому числі і потоки інформації, яка застаріває, яка потребує певної модернізації. Тобто той тактичний план, який реалізується поступово, крок за кроком і охоплює як мінімум рік. Крім того, була розроблена, ви бачите на екрані, стратегія, концепція маркетингу освітніх послуг, яка включала те, про що я сказала, вивчення освітніх запитів, освітніх потреб наших замовників. І ще, для управлінця важливо зробити все ж таки SWOT-аналіз, за допомогою якого ми розглянули сильні і слабкі сторони нашої організації, наших установ. Ми для себе з'ясували певні загрози, можливості, які надає нам, наприклад, вивчили наших конкурентів, що є позитивне у них і які сильні сторони є у нас, у нашої установи і організації. І ще, що є дуже важливим, шановні колеги, якщо є управлінці серед нас, якщо є завідувачі кафедри, якщо є директори закладів освіти, ми вивчили три ринки освітніх послуг. Первинний ринок, цільовий ринок – це наші основні замовники освітніх послуг, це ті категорії слухачів, це ті наші здобувачі освіти, магістри, бакалаври, які безпосередньо працюють з нами. Вторинний ринок освітніх послуг, хто меншою мірою є нашими замовниками, але користується нашими послугами за допомогою неформальної освіти. Це система семінарів, майстер-класів, вебінарів, чатів, круглих столів тощо. І, звичайно, третинний ринок, оскільки ми зараз з вами говоримо добір, недобір, наприклад, на новий навчальний рік, ми вивчаємо цілий рік тих замовників потенційних, які можуть до нас прийти, ті категорії, які можуть, наприклад, здобути у нас освіту або підвищити кваліфікацію. Крім того, звичайно, зараз, ну, даремно сьогодні говорив модератор, якщо тебе немає в інтернеті, тебе практично не існує. У нас є ще новий напрям, я думаю, що він поширений є для кожного із нас. Наступний слайд – це освітній маркетинг у соціальній мережі. Коли ми з вами привертаємо увагу наших потенційних замовників, первинний, вторинний, третинний ринок, до наших споживачів освітніх послуг через соціальні платформи, через соціальні мережі. І ви бачите, що та нетворкінгова технологія, яка представлена на екрані в нашому науковому пошуку, вона передбачає не тільки системне створення і використання нашого потенціалу, наших внутрішніх і зовнішніх зв'язків, а включає спілкування, взаємодію, координацію між тим кластером, який ми створили. І більш детально це в нашій науковій розвідці подано. А на екран кажу, що, і можливо ви використовуєте, іноді не знаємо, як це називається. Так от, освітній маркетинг у соціальній мережі, що використовуємо безпосередньо ми в наших трьох інститутах. Це створення і розвиток власних інформаційних майданчиків. Це якраз побудова різної партнерської взаємодії у наших соціальних мережах. Це створення нашого бренду, навіть якщо ми говоримо логобук, брендбук і так далі. Конкретно закладу, конкретно кафедри тощо. Це і контент-маркетинг, це і сторінки в Фейсбуці як закладу, так і конкретного викладання.
викладача. Це і просування різноманітних позапланових зустрічей, засідань, конференцій, семінарів. Це вхідний і залучаючий маркетинг. Звичайно, це проведення різноманітних інтерактивних акцій. Це і конкурси, це і, якщо говорити навіть про Фейсбук, це подарунки нашої продукції, там, тисячному підписнику і так далі. Це робота з лідерами до на сьогодні серед молоді, серед покоління Z і покоління Альфа достатньо актуальним і важливим. Залучення відомих людей до нашої спільноти, ініціація публікацій промопостів різних, створення закритих ком'юніті тощо. Ну і, звичайно, наша комунікативна активність. Наступний, будь ласка, слайд. Як я і сказала, наше дослідження було проведено впродовж трирічного терміну 17-19 року. І якщо говорити про експеримент, він проводився як комплексне дослідження, в якому взяли участь 428 студентів, осіб. Маю на увазі, це не тільки здобувачі освіти, це і слухачі курсів підвищення кваліфікації, це і представники неформальної та інформальної освіти тощо. Крім того, якщо говорити про розподіл між експериментальними і контрольними групами, цей розподіл здійснювався на основі принципу відносної ідентичності, коли були враховані стаж, кваліфікація, рівень професіоналізму. Впродовж цього терміну на віртуальній кафедрі андрагогіки, ну, в нас зараз в профосвіті, це освітня платформа, яка вміщує вже більше 5 тисяч замовників освітніх послуг, була подана анкета, вона діюча, вона активна, яка стосувалася вивчення освітніх запитів і потреб замовників освітніх послуг. Розміщено 10 запитань однакового рівня складності, причому всім респондентам було надано можливість дати відповіді не тільки на запитання, але і запропонувати ті новації, можливо, потреби, те, що ми не врахували під час нашого навчання, під час наших зустрічей і так далі. Крім того, якщо говорити про експериментальні групи, був запроваджений той експериментальний чинник, про який я говорила, це система науково-методичного супроводу, це система спланованих різноманітних заходів впродовж міжкурсового періоду, активне залучення для формування трьох компонентів, в тому числі мотиваційно-ціннісного, професійного і діяльнісного, за тими компонентами компетентнісного підходу, про які я вже говорила. І розвиток тих 8 ключових компетентностей, які зараз на сьогодні в освіті дорослих є достатньо важливими. Ви бачите, вивчалися навіть одним із запитань, ту вікову категорію, яка для нас є характерною і яка взяла участь в опитуванні і в тих заходах, і в тій системі науково-методичних послуг, сервісних послуг, які ми надавали. Наступний слайд, будь ласка. Ми бачимо, що індекс динаміки професійного розвитку педагогів підтвердив не тільки ефективність нашої моделі, але найголовніше і ті наукові навчально-методичні продукти, і ту сферу освітніх послуг, які ми надали нашим замовникам. В чому це виявляється? Наступний слайд. Передусім, це як мінімум 4 показники. Збільшення мотивації педагогів до постійного навчання впродовж життя. Передусім, це створення власних проєктів, власних програм, індивідуальної освітньої траєкторії. Ми бачимо, це 68%. Збільшення кількості професійних ініціатив, в тому числі участь у різноманітних конкурсах, розробка авторів, методичних продуктів, це і, звичайно, свого власного стилю. Сьогодні говорили про авторські школи, про авторський почерк. Ну, звичайно, мало мати ще свій почерк, треба ще мати своїх певних послідовників, які також зроблять певний внесок в ту ідею, про яку ми реалізуємо і про яку ми говоримо. Так от, збільшення кількості професійних ініціатив, це приблизно 39,5%. Більша активність в діяльності заходів міжкурсового періоду. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про активність в
достатньо мотивацію і активність у форумах, фестивалях, тобто в заходах міжкурсового періоду. Шановні колеги, якщо ми говоримо про освіту, сьогодні я сказала концептуальну фразу «Парадигмальна революція в освіті і революція в навчанні». Звичайно, світ змінюється, змінюємось ми, не можемо стояти на місці. Ну і концептуально, якщо говорити про книгу Драйдена «Революція в освіті, революція в навчанні», хочеться сказати якраз фразою цього автора, що на сьогодні виживає не найсильніший і не найрозумніший, а той, хто швидше реагує на ті зміни, які відбуваються. Я сподіваюся, що наша презентація, презентація нашого творчого колективу стане поштовхом для подальшого інноваційного розвитку, для подальшого інноваційного здобутку, ну і вміння не стояти на місці, зацікавлювати, діяти на випередження, ну і, звичайно, самовдосконалюватись. Я вдячна всім колегам за участь і за можливі запитання, які будуть до нас. Ну, так, дякую. Скажіть, будь ласка, ви кажете про новий тип людини. Яка саме ця людина і якими засобами або методами ми користуємося, щоб таку людину отримати? Я так зрозуміла. Дякую за запитання, шановні колеги. Ми зараз говоримо, оскільки працюємо в освіті дорослих, ми зараз говоримо про, як мінімум, і це було в презентації, це є в науковому нашому дослідженні, зараз і філософи, і педагоги, і ті, хто займається освітологією, тобто освітою дорослих, говорить про формування нового типу особистості. Homo synergius, я вже сказала, людина спільнодіюча, яка вміє працювати в соціумі. Крім того, ми з вами говоримо про людину майбутнього. Що таке майбутнє? Я думаю, що вам достатньо відомо те, що зараз ми живемо в епоху альтернаційної культури. Що це таке? Коли людина виконує декілька завдань і декілька проєктів одночасно. Тобто от сьогодні ми з вами і тут, і працюємо, і слухаємо, відповідаємо на дзвінки і так далі. Так от, якщо ми говоримо про альтернаційну культуру, недаремно в Законі України про освіту, в концепції нової української школи, є та теза, на яку звертають увагу, на жаль, сьогодні тільки чомусь, от постійно я слухаю, Інститут педагогіки. Постійно говорять про те, що ми розвиваємо людину із критичним мисленням, яка вміє читати, вміє писати. Здавалось би, в освіті дорослих, що таке вміти читати? А ми зараз з вами говоримо про те, що, на жаль, та культура, яка нас охопила і захопила, ми споживаємо інформацію як фастфуд, да? Тобто велика кількість, а, на жаль, виділити, вичленити, розтлумачити і так далі, наші діти, в тому числі і дорослі, іноді не вміють. Ми читаємо, доходимо до третьої фрази і втомлюємось. Так от, вміння читати з розумінням, вміння логічно висловлювати свої думки, вміння критично мислити – це також новий тип людини. Крім того, людина, яка вміє із усього буму інформаційного вибрати найважливіше, найактуальніше для свого професійного розвитку, це також достатньо є важливим. А крім того, я сьогодні вже сказала про ту нову генерацію, з якою ми будемо працювати, хто не працює, це покоління Z і покоління Альфа, це ті діти, які вбирають інформацію з інтернету, з інформаційних джерел і так далі. І коли дитина випереджає за своїм цифровим розвитком педагога, ну, звичайно, нам треба також говорити про розвиток і цифровізацію, недаремно я сказала сьогодні про цифру, вміння переводити певні потоки за допомогою саме цифрових технологій. Ну і ще, знаєте, можна шукати багато доріг, але хочеться, щоб вони всі вели до певного храму. Да? Я маю на увазі про
систему цінностей, яку ми формуємо. Тобто це ту людину, спіритус, людину духовну, яка має певну систему цінностей, не тільки європейських. Дякую. Ну, про це філософська тема, можна дуже багато говорити. Дякую за запитання. Шановні учасники нашої конференції, чи є запитання до пані Вікторії? Пані Вікторія, у мене є запитання. Скажіть, будь ласка, яким чином забезпечувалася репрезентативність результатів вашого дослідження, вашого експерименту? Що ви маєте на увазі під словом репрезентативність? Я маю на увазі, прозвучало 428 студентів, здобувачів освіти, були залучені до експерименту. Із них 210 – це контрольна група склали, а 218 – склали експериментальну групу. Чому саме така цифра вибіркової сукупності? Тобто я так розумію, що вона є репрезентативною, так? Приблизно однаковий склад, і я сказала, що був врахований принцип ідентичності, тобто в ці групи залучалися колеги, здобувачі із однаковим стажем роботи, тобто не було відмінності, з досвідом роботи, і якщо ми говоримо про педагогів, це певні категорії, да, або, наприклад, якщо говорити про студентів, то це ті спеціальності, які, наприклад, вони здобували або магістр, або бакалавр і так далі. Тобто враховувався принцип відносної ідентичності. В ці групи залучалися ті приблизно однакові, тобто не було розбіжностей навіть територіально. Залучені було 17 регіонів України і місто Київ. Ну, більш детально, я думаю, що це в нашій науковій розвідці все записано. Я спеціально готувала презентацію для того, щоб зацікавити, подати трошечки більше, аніж є в науковій статті. Дякую всім за терпіння, колеги. Дякую. Шановні учасники нашої конференції, доповіді, заявлені в межах цієї секції, пролунали. І ми щиро вдячні учасникам за змістовні доповіді, слухачам за активну участь в обговоренні доповідей, рецензентам за кропітку роботу, а програмному комітету за організацію заходу. Користуючись нагодою, запрошуємо вас до плідної співпраці у травні 2021 року, коли відбудеться наступна вже міжнародна конференція з історії, теорії та методики навчання. Зараз о 12:10 стартує нова секція, яка називається «Теорія освіти, навчання та виховання», і силочка на вхід, покликання на вхід до цієї секції прикріплена адміністратором у чаті. Щиро вдячні вам за плідну співпрацю. Дякуємо дуже. До побачення. До побачення. До побачення, щиро вдячні. Дякую, до побачення.